А на зв'язку зараз кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Державного центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Олійник. Пане Юрію, ви чули от те, що говорив зараз пан Євген Добряк? А так, звичайно. Ви погоджуєтеся з тим? Так, героям слава. Скажіть мені, будь ласка, ви погоджуєтесь з тим, що природа оцього, ну, скажімо, заколоту, який стався в Габоні, вона відрізняється трошечки від всіх інших? Дивіться, я там не чув, але, в принципі, я погоджуюся абсолютно, що природа інша, тому що, по-перше, Габон не має безпосередніх кордонів, прямих таких, пов'язаних з тими країнами, де вже осіла Росія. Такі, як Малі, Бюркіна-Фасо чи Центральноафриканська Республіка. Тобто там більш віддалений вплив Росії. Другий фактор, що там дійсно є внутрішні причини, і незадоволення велике цим, по суті, більше ніж 50 років, ну, майже 50 років правління 68-го року єдиної сім'ї, яка була при владі, те, що знову були сфальшовані вибори, очевидно, які відбулись на вихідних, і те, що ми знаємо, що вже була спроба одна недалого перевороту в 19-му році, яка тоді провалилася з тих чи інших міркувань. Зараз, очевидно, заколотники змогли збирати більше сил, які їх підтримують, і вони виступають. Поки що не було різко таких, а не французьких заяв, хоча Габон дуже надійна французька така французький союзник. А головне, вони говорять про фальсифікацію виборів, про проблеми з тою владою, з тою родиною, яка мала владу, щоб вивчити власне справедливість, повернути країні. І тобто ми бачимо зовсім внутрішні причини. Росія, звісно, була б рада і буде рада, якщо зможе там оголосити про допомогу у відповідь на якусь таку більш проросійську політику, але на щастя зараз для неї це дуже важко, бо найближчі тижні вони в самій своїй структурі, вони мають, по-перше, питання Нігеру вирішити, чи вони зможуть захистити нову хунту, чи не зможуть. Інше питання – це, чи вони зможуть оці всі сили найманців, вагнерівців, інші сили, їх все навести порядок і нормальний контроль з новою ієрархією. Оскільки після вбивства Пригожина, Уткіна, очевидно, є певний період навіть такої не прямої, але ієрархічної нестабільності, йде перебудова зв'язків. Зрозуміло. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а отакий певний когнітивний дисонанс. З одного боку Габон, де валовий дохід на душу населення, так, один із найвищих в Африці, правда? А з одного боку, ніби люди жили не найгіршим чином, а з другого боку, те, що сказав пан Євген, може, пан Бонго дійсно трошки, ну, перестарався з концентрацією влади в одних руках. І скажіть, на вашу думку, цей переворот – це все-таки більше переворот за допомогою найманців, чисто військовий переворот, або все-таки це переворот, який має прихильників і всередині держави, і вони допомогли його провести? Наскільки я бачу, там зараз найманців, по суті, немає інформації про якихось зовнішні сили. Це суто внутрішні військові, які опираються на незадоволення народу. Інший фактор, що, по-перше, не завжди революційні події пов'язані з низьким доходом на душу населення, оскільки деколи буває зростання доходу, але несправедливий його розподіл. І по-друге, сам показник доходів на душу населення, він суто математичний. Оскільки це ділиться загальне ВВП країни на кількість населення, а як воно всередині розподіляється? Якщо тобто середня температура по палаті, зрозуміло. Велика різниця між багатими і бідними. Дякуємо вам щиро, пане Юрію. Дякуємо за те, що допомогли нам прояснити ситуацію по тому, що у нас там відбувається. Ми ще просто хочемо поговорити про те, наскільки збереглася важливою роль пана Пригожина в Африці. Фінальне питання. Скажіть, ви вірите в те, що Пригожин помер або ні? Просто так. Я схиляюсь більше, що він помер. Але я не виключаю, що будуть, як це було в російській історії, неодноразово. Там були лжецарі, лжедмитрії, там різні будуть лжепригожини, які можуть говорити, що вони справжні пригожини, а інші були двійники. Пане Юрію, не ображайтеся. Це була відповідь хитрого очкарика хитрому очкарику. Приблизно я так би це оцінив. Дякую вам щиро за те, що були з нами.